Моє ім'я Володимир, я директор компанії «Меридіан 34». Сьогодні у нас попередня презентація обладнання для виробництва рідких комплексних добрив. Такого типу обладнання перше в Україні. Унікальність його полягає в тому, що за короткий період часу можна отримати комплексні добрива різних рецептур. Компанія Трікса є представником 5 заводів Китаю на території України. Також ми виробляємо рідкі комплексні добрива та поставляємо якісну сировину для вас. Разом з компанією «Меридіан 34» реалізували проект десольвера, повністю автоматизованого, який дозволить вам готувати рідкі комплексні добрива та КАЗ саме у вас в господарстві. В даному проєкті реалізовано дуже багато інженерних рішень, які дозволять вам комфортно та безпечно виготовляти дані добрива у вас на господарстві, контролюючи якість і не бути залежним від виробників. Технологію виробництва і сервісне обслуговування ми забезпечимо з компанією «Меридіан 34». Більш детальну інформацію про роботу самого десольвера вам розкаже Володимир Куценко, директор компанії «Меридіан 34». Процес відбувається дуже просто. Зараз на задньому плані ми бачимо 3 бункери для основних інгредієнтів сипучих. Ви засипаєте туди інгредієнти, вони подаються шнеками в десольвер. В десольвері відбувається розчин солей, далі йде станція фільтрації і потім все виходить вже у вас як готовий продукт. Процесом керує ось цей у нас десольвер, оцей сосуд, який знаходиться на рамі на тензодатчиках. Він сам знає, скільки йому потрібно взяти інгредієнта 1. Він сам знає, скільки йому потрібно взяти інгредієнта 2, інгредієнта 3, скільки йому потрібно взяти води, скільки йому потрібно взяти аміачної води, при якій температурі. Він все сам знає, він все робить все за вас. У нас є 3 гілки фільтрів. Перша – робоча, друга – резервна, третя – аварійна. Якщо у вас якимось чином ви отримали неякісні інгредієнти, у вас виявився осад, система автоматично регулюється, коли велике навантаження йде на одну гілку фільтрів, спрацьовує автоматика і автоматом вона перекидає на резервну систему. Працівник має зняти фільтра, їх промити і поставити назад. Якщо він тим чи іншим чином не встигає, система перекидає на аварійну ветку. Працює аварійна гілка, яка вже, в принципі, дає час для того, щоб можна успіти відпрацювати основну або резервну і привести в готовність. Дана установка зроблена з якісних європейських комплектуючих. Всі редуктора, всі мотори нам поставляє фірма Мотоваріо. Тобто це світовий бренд, який дає гарантію, який перевірений часом. Вся електроніка, можете звернути увагу, ми працюємо з компанією Mitsubishi Electronics. Тобто це мікропроцесор, це екран ЖКІ, це силові агрегати, кабеля і так далі. Всі системи керування і управління процесами, пневматичні засувки ручні, теж підприємства Камоци. Фільтра знаменитої фільтрувальної компанії іспанської Ажут. Чим хороші ці фільтра? Вони унікальні тим, це своєю простотою і своєю можливістю фільтрації. Ми гарантуємо вихід фільтрата 120 мікрон. 120 мікрон. При цьому форсунки у аграріїв на їхній техніці 300 мікрон. Тобто ми себе перестраховуємо, тобто ми даємо гарантію, що наш розчин буде найчистіший, що він буде виданий швидко завдяки цій системі фільтрації. До речі, на рахунок гарантії. Дана установка, ми гарантуємо її гарантійний термін експлуатації 24 місяці, а взагалі термін експлуатації її при дотриманні умов експлуатації більше 20 років. Чому? Тому що вона виконана з
316 нержавіючої сталі. Сталь частково українська, частково бельгійська. Тобто, якщо подивитися на комплектуючі, то українські тут тільки руки. У нас екран теж Mitsubishi Electronics, екран тачскрін, так як у вас на айфоні або на андроїді, ви вибираєте будь-яку позицію. В дану комплектацію, скажімо, не в комплектацію, в дану модель можна закласти 60 рецептур стандартних і 60 тимчасових. Тобто ви закладаєте рецептуру і машина вже сама працює відповідно до рецептури. Наприклад, рецептура 1, вона передбачає такі-то інгредієнти, рецептура 2 такі, 21, 31. Що це дає можливість? Це дає те, що коли підприємство, аграрне підприємство, яке має 2-3 кластери в різного географічного положення, з різними якісними показниками ґрунту, може індивідуально розробляти рецептуру під свої окремі ділянки або під окремі кластери. Наприклад, десь потрібен калій, десь не потрібен калій, десь потрібен цинк, десь потрібно залізо, десь потрібен молібден, марганець і так далі, або в компоновці. Це все робиться дуже легко. Сюди, за побажанням замовника, ми ставимо мобільний модуль «Київстар», і замовник може все дивитися в онлайні, це все дивитися в Excel-таблиці або дистанційно підключати до центрального сервера замовника. У нас, до речі, перед цим були замовники, вони дозволили називати їх, це МХП, вони дають свої програми, ми даємо їм свої сигнали, вони підключають до центрального сервера, і в них навіть за їхнім побажанням, що система має це все вигружувати і адаптувати в бухгалтерську програму 1С. Додатковий міні-дісольвер, ми його називаємо хелатайзер. Це у нас агрегат для отримання хелатних сполук. Хелатні сполуки – це мікроелементи, які готуються для основного розчину. Мікроелементи – це розчини цинку, молібдену, марганцю, заліза та іншого. Тобто вони готуються тут. Тут нема автоматизації, тому що вони готуються агрохіміком, готуються дози, вони досить дорогі, вони готуються в лабораторних умовах і сюди вже засипаються через верх. Включається вручну, включаються всі режими, відпрацьовується готовий розчин, який потім вже йде безпосередньо для збагачення основного класичного розчину рідких комплексних добрив. На даній установці можна виробляти усі існуючі в світі рецептури. От яку ви знаходите в інтернеті, яка може використовуватися для агровиробництва. Тобто ви тут можете зробити на цій установці і запрограмувати. Я вам щиро вдячний, що ви виділили час для огляду даного матеріалу. Я хочу щиро подякувати компанію Трікса, Олега і Віктора, з якими ми разом розробили і реалізували цей проєкт. Кого зацікавить, всю інформацію ви зможете знайти на нашому сайті або на додаткових рекламних матеріалах. Я вам щиро дякую. Будьте з нами, РКД – це круто.